Всім привіт! Розкажу про досвід користування комплексами вітамінів і мінералів в зв'язку з тим, що багато катаюсь на ровері, бігаю і фізично важко працюю. В зв'язку з цим було рішення приймати ці вітаміни і коротенько розкажу, чому. Ось ці, наприклад, італійські, як італійські, купувалися в Лідлі, магнезію, для, як можна побачити, для роверистів, але не тільки, а для спортсменів. 200 таблеток вміст магнезіум 375 міліграмів і більше в них нічого немає. Вони вживаються після їжі. Якщо брати постійне підвищене потовиділення, то саме дуже багато вимивається з потом корисних речовин, саме мінералів. І магнезія впливає саме на роботу м'язів, а саме вона допомагає підтримувати фізичну витривалість, саме висока доза. І якщо це, наприклад, регулярно, постійно, саме по часу, кожен день, то воно допомагає саме м'язам функціонувати стабільно, а не так, що з'являється втома, відчуття виснаження. Також магнезій потрібен для енергетичного обміну і вносить свій вклад в обмін електролітами. Тобто, якщо, наприклад, ви потрапите в країну, де температура під 40 кожен день і протягом місяця, то це, якщо, наприклад, ви не будете вживати магнезіум, то у вас можуть навіть виникати судоми великих м'язів, такі спастичні будуть. Ось так, що рекомендую вживати. Бажано, щоб це було з кальцієм і вітаміном D3. От. Ну, якийсь комплекс підібрати. Мені попався ось такий комплекс американської Simply Right. Компанія мультивітаміни. І вони зазначають, що саме для захисту серця, для імунної системи, для очей і кісток. Тут аж 400 таблеток. З них, ну не знаю, випив, може, половину, ще лишилося. І якщо порівнювати з, наприклад, наші вітаміни Вітром, які я купляв, вживав, то Вітром рахуються теж американські, і по вмісту вітамінів і мінералів, то майже той самий склад і майже та сама кількість в міліграмах. Ось коротенько покажу саме які є вітаміни і мінерали, але, наприклад, не всі мінерали є, які, наприклад, представлені Вітром, які є на ринку України. Але цього
саме мені вистачає, так як тут трохи підвищений вміст кальцію. І якщо порівнювати тут, наприклад, магнію 50 мг, то тут у нас 375. Позначки є глютен-фрі, американський знак, і також в описі коротенько. Ще зазначають, що не розповсюджується Pfizer. Ось такі вітаміни. І навіть все, що позначено зірочками, йде пояснення. Що це не є їжа і наркотики. На Амазоні ви можете почитати відгуки про цю компанію. Також саме цих вже немає на Амазоні. Колись я дивився, вони були щось по акції. В районі 10 баксів, саме 400 таблеток. Є в них ще банки на 500 таблеток. Ну, але кожен день треба робити перерви саме в прийомі. Тобто максимум можна і 3 місяці, але можна бажано місяць і потім зупинка там на півмісяця. Тут можна знову. Так що не зловживайте спортом, а бережіть себе, шануйте, бо можна так і до інвалідності себе довести. Ці, ще раз нагадую, актуальні для тих, хто займається триатлоном. Вітаміни. І наразі я ними задоволений. Все, дякую за увагу.